Добрий день. Сьогодні на уроці ми проаналізуємо дві поезії Олександра Олеся. З журбою радість обнялась і чари ночі. Працював Олександр Олесь в неоромантичній і символістській манері. Розглянемо, які ж характерні особливості неоромантичного стилю знаходимо в творчості Олександра Олеся. Насамперед, це загострена чутливість, тонке художнє сприймання світу, нестримне поривання до краси, щирий ліризм. Сповідальність. А також глибоке відчуття і оригінальне переосмислення фольклору, часте використання антитез, контрастів, майстерне відтворення в слові звуків, кольорів довколишнього світу, вишукана молодійність. Всі ці риси виразно проступають вже у, у вірші, який е, дав назву першій збірці з журбою радість обнялась. Які ж естетичні особливості? Символізму ми знаходимо у Олександра Олеся. Ця естетика переважає в його драматичних, драматичних творах, драматичних етюдах, а вже в імперській п'єсі Земля обітована проступають риси драми абсурду. Тобто ми бачимо, що Олександр Олесь експериментував в модерністських течіях. Характерні ознаки символізму це бунт проти антилюдяного суспільства, культивування екзотичних і заборонених тем, підкреслене естетство, посилена увага до підсвідомого, створення особливої, особливої метамови, символів. Як же формувалася естетична? Е... Позиція Олександра Олеся формувалася вона на українському ґрунті. Звичайно, що це твори, творчість Олександра Тараса Шевченка, Михайла Старицького, Олесі Українки. Тому ми бачимо використання фольклорної символіки, народної міфології, язичницьких і християнських образів, символів, таких як образи сокола, орла, що символізують відвагу і поривання до свободи, і все це відображає національну ментальність і традицію України. Народу в творчості Олександра Олеся. символічний вимір міфологічних образів ми бачимо такі образи, як вода, сонце, зір, земля, вітер, солов'ї, квіти. значить І вони в художньому світі поета одухотворюються, вони особлюють життєдайну силу рідної землі, увібравши яку ліричний герой віддячує своїми піснями. Тож, естетична концепція світу людини е, ми бачимо таку в творчості Олександра Олеся: це змалювання емоційно інтуїтивного, настроєвого, несвідомого, неопосередкованого враження. Обов'язково музичне відображення душевних станів героя і емоційних навіювань, відтінків настрої. За допомогою мелодики вірша Олександр Олесь прагнув відбити ритми і настрої доби. Притаманна його поезія сугестівність, тобто навіювання, і вона визначає естетичну природу творів, апелює до почуттів, а не до розуму читача і героя. Сугестивна природа лірики визначає її символіську, таємничість, багатозначність художнього світу, який читач бачить по-своєму. Автор використовує градацію, живописність словом, народну поетичну, власну символіку, милозвучність. Тут спрацьовують і асонанси, і літерації, звуконаслідування, повтори та інші художні засоби. Олександр Олесь став натхненником неоромантизму і символізму для таких українських митців, як Максим Рильський, Павло Тичина, Григорій Чупринка та інші. Поезія з журбою радість обнялась. Входить до збірки з такою ж назвою. Це, ця збірка є ліричним документом епохи, яка відображає настрої, які виникли під впливом демократичної революції 1905 року, а також реакції, яка настала після її подавлення. Це настрої рішучої готовності, до боротьби, захопленості цією стихією, а також розпачу від поразки революції. Поезія з журбою радість обнялась. Написана в 1906 році. Фактично, це рефлексія мініатюра, показ переживань ліричного героя, осмислення ним, своєї долі та людського майбутнього. Вона складається з двох стров, два етапи сповіді. Ліричний сюжет будується на протиставленні в першій строфі, в другій строфі Ви бачите протиставлення журба і радість, сльози і сміх, ніч ранок, спиня летить. На всіх зрізах буття відбувається протистояння, яке якраз підкреслюється антитезами. Воно відбувається і в душі людини, і в житті окремого індивіду, і цілого суспільства, і в історії в цілому. Журбою радість обнялась в сльозах, як в жемчугах, мій сміх, і з дивним ранком ніч злилась. І як мені розняти їх? Художня палітра твору забарвлена чарівною наспівністю і милозвучністю. Вона засягається за рахунок алітерацій і асонансів. Зверніть увагу, часто насиченість такими звуками голосними, як у, а о і приголосні л. І також автор використовує символістський прийом недомовлення. і як мені розняти їх, він питає. Присутні риторичні, риторичні запитання, а також анафоричне і і з дивним ранком, і, як мені, розняти їх. Розкривається складна діалектика почуттів ліричного героя всього лиш в двох катренах, силу яких увиразнюють антитези і порівняння, і порівнюються сльози із перлами. Жура, журба, радість стають живими істотами, і поміж них з'являється ліричне я. Зверніть увагу, іде між ними боротьба і дужчі хто не знаю я? От недомовленість, яку ми бачимо. Яка ж е, версифікація цієї поезії? Стопа катрен, чотири рядки, римування перехресне. Присутні чоловічі клаузули. Віршований розмір чотиристопний ямб із пірихіями. Тобто, ви бачите двостопна, двоскладова стопа, яка має наголос на останньому складі. Наступна поезія, про яку ми будемо говорити, це чари ночі. Вона написана в 1904 році і є. Класичним зразком інтимної або любовної лірики, за жанром, це романс, і не випадково він став популярною піснею. Автор закликає читача влити струмінь власної душі в шумляче море, краси весняної природи, до дна випити цю е, е, чару чашу щастя і молодості. Тобто опровідний мотив твору, краса життя, краса кохання, над усе. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Поезія сповнена вітеїстичних, тобто життєлюбних мотивів, які прославляють закоханість ліричного героя в красу, буття і людину. Він відчуває екзистенційне просвітлення. Намент єдиний залиши свій сум, думки і гори, і струмінь власної душі, улий, Шумляче море. Душу ліричного героя охоплює жаль за скороминущістю життя і кохання. І тому він говорить лови летуч, летючу мить життя, чаруйсь, хмелісь, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Ліричний герой Олександра Олеся це людина, яка сповідує філософію гедонізму, тобто насолода красою. Насолода життя. При цьому добро усвідомлюється як таке, що надає насолоду, задоволення, а зло те, що спричиняє страждання. І тому ідея твору швидкоплинність життя та ствердження необхідності насолоджуватися його радощами. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла гори. Життя єдина мить для смерті вічність ціла. Продовжуючи народну пісенну традицію, Олександр Олесь будує свою поезію на наскрізному паралелізмі людина і природа. І тут ми бачимо зіставлення навколишньої краси, бояння природи і внутрішнього світу героя. Тільки в єднанні з природою, переконаний поет кохані виявляють свою гармонію і духовну. Багатогранність. Зверніть увагу на е, паралелізм. З, вся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квіці рвійно шелестить, траві струмок ворко, воркоче. Тобто ми бачимо, що дійсно і природа відповідає е, з за, стану закоханих. Автор використовує метафори, погасне в серці багаття, персоніфікацію, вся земля тремтить епітети, шумляче море, пахощі густі, а також е, афористичність мовлення. Знов молодість не буде, лови ледючу мить життя, життя єдина мить для смерті ж вічність ціла. Е, вірш написаний катренами, має перехресне римування, причому відбувається е, римування е, різних частин мови, а віршовий розмір чотиристопний ямб із перихеми. Сьогодні на уроці ми проаналізували дві поезії Олександра Олеся. Зустрінемось на наступному уроці!